Вітаю, що ви згодилися на наше запрошення. 30 листопада розпочалася осіння зустріч конференції єпископів Римсько-католицької церкви в Україні. Протягом дня під головуванням архієпископа М'ячеслава Мокшицького, голови конференції єпископату, тривали засідання. Зокрема, розглянуто питання року святості подружжя та сім'ї у Римсько-католицькій церкві в Україні. Наша церква на Україні стає тільки на ноги. Завдяки попередньому голові конференції і архієпископу М'ячеславу, який був з нами в світі, був секретарем проколу при двох папів, начебто очолити по ньому, то дуже важко його, тому що він був знаний в світі. Я менше знаний, бо я тільки на Україні тут перше знаний. Але Дух Святий, я думаю, що Дух Святий буде керувати, хоч Господь Бог поблагословить за допомогою підтримки єпископів, які місто тримаються, і наша конференція, єпископи всі добре збираються на цю конференцію, приїжджають, і будемо виконувати з допомогою Божу цю наша церква Христова далі розвивалася і продовжувала своє існування. Це було таке теж і робоче засідання, багато праці зроблено. Може, з такого найважливішого скажу, що ми вже більш конкретно затвердили план праці на наступний рік, який оголошений роком родини. І тому всі наші такі важливі зусилля будуть спрямовані на працю в парафії, в дієцезіях на користь родин. Ця конференція особлива, тому що були вибори нового голови, голів всіх комісій. І так особисто хочу відзначити, що була зміна теж голови комісії з прав засобів масової інформації, про що я дуже радий, тому що це вже була моя така трохи давня мрія віддати це в руки єпископа Віталія Кривицького, який є єпископом Києва і має там більші можливості, думаю, що більші теж здібності для того, щоб якось покращити, більше посилити працю в такій важливій ділянці, як засоби масової комунікації. Тому я дуже радий і бажаємо Божого благословення всій праці. Але в цьому році це якби щось особливе, що ми 30 грудня починаємо нашої Римо-католицької церкви в Україні рік святості подружжя та сім'ї. Так що буде багато заходів з тим пов'язаних. Вже в другу неділю Адвенту має бути прочитаний в усіх парафіях нашої України короткий лист, такий комуніке, оголошуючи, інформуючи про те, що саме 30 грудня почнеться цей рік святості подружжя та сім'ї. То буде короткий лист, який пояснює чому, да, щоб якби спонтанно те натхнення появилося між єпископами, дивлячись на ситуацію в Україні, на ту атаку на сім'ю, що треба якось нашим вірним допомогти. І формою допомоги є також цей рік, який починається, як я вже сказав, 30 грудня і буде тривати до 29 грудня, значить до святого сімейства в 2019 році. І якби чотири такі пункти місця переживання цього року, які пропонуємо, можна багато може бути ще інших, але які ми якби офіційно для всіх. Перше – це є відвідане ікону, образу святого сімейства від дому до дому, від хати до хати, від одної сім'ї до другої сім'ї в усіх наших парафіях. Така перегринація, відвідане – це одне. Друге – це дні сім'ї в парафіях або в деканатах. І третє – це всеукраїнський конгрес сімей у Вінниці Шаргороді. Це буде з 20 до 22 вересня. І також такий подарунок
які церква нам дає, Святий Престол, відпусти на цей рік Святого Сімейства, багато різних можливостей. І та перегнація, це відвідини, йдеться про те, щоб кожна сім'я досвідчила ці благодаті. Так що буде підготовлена така книжка, катехетично-молитовна, де будуть всі інформації, як вести, всі молитви, літані, як вести ці відвідини, і буде проходити якби з рук до рук, так, від сім'ї до сім'ї. Також ваші ці ікони. Так що це молитва в сім'ях. Це думаємо, що це якби шанс для наших сімей, і також шанс для інших сімей. Тому що часто скажуть інші, а ми також хочемо, так? Прийдіть і до нас. І прості молитви, прості речі. І потім ці дні в парафіях чи в деканатах, то також в цій книжці там буде програма, буде 18 катехез підготовлених, питання до зустрічі в групах, щоб сім'ї збиралися по парафіях. Як наскільки зможуть, один раз в місяць, один раз на два місяці, залежить від можливості. Також можна додати, завжди Євхаристія, зрозуміло, завжди може бути ще якась адорація, свідоцтва, різні речі. І ця велика подія, яку підготовляємо, це, щоб відчути себе як церкву, Вселенську церкву і одночасно церкву в Україні, де перший день буде в Шаргороді, Хресна дорога, це така єдина калварія в Україні. Думаю, що буде прекрасний досвід для сімей, де наголос буде на примирення в сім'ї, також свідоцтва з подружніх пар, Євхаристія, там ночліг в Шаргороді. А потім другий день – Вінниця. Це такий конгрес, запрошуємо спікерів відомих в Вселенській церкві навіть, з конференціями. Це для дорослих. А окрема програма буде для молоді і окрема для дітей в інших парафіях. Так що тепер немає можливості все про все говорити, і також підготовлені є ця програма. І неділя – це таке зібрання максимальне, що таки можемо досвідчити цю церкву нашу, що ми є, що ми існуємо. Так нам здається, що наші люди також потребують досвідчити від часу до часу, що нас є багато. Частіше вони є меншість, так? Часто в школі чи в праці ти один католік. Інколи потребуємо зібратися, всі єпископи буде очолювати цю службу Божу у неділю, нунцій апостольський, всі єпископи, священники, сестри, сім'ї. Ще попередне, спочатку буде така година свідоцтв з різних сімей, як вони живуть, і що можна жити в Україні, так? Бо також це тепер виклик, що виїжджають. Так що це так коротенько те, що пов'язане, що вже ми вирішили. Так?